Ми дуже багато проговорили з дітьми про грамотність сьогодні і грамотність в загальному розумінні – цифрову, економічну, фінансову, тому що грамотність чомусь сприймає тільки правильне написання і письмо, а ми говоримо про те, що теперішні учні, діти, дорослі мають бути грамотними в усіх аспектах. У нас взагалі є певні хмельницькі слова, яких треба позбуватися, і, мабуть, що зустрівши в Києві когось, хто говорить, навірно, ти точно знаєш, що це людина з Хмельницького. Я би ще звертала увагу на велику кількість граматичних помилок у рекламі. Не соромитися розмовляти і розмовляти українською, намагатися не боятися виправляти себе, не боятися заглядати в словник. Інформацію, яку ви знаходите, її треба все-таки перевіряти, тому що є дуже багато сайтів-сміттярок. Дуже цікавий сервіс – це сервіс «Мова», де той язичок «Лепетун» допомагає збагатити лексичний запас, де пояснює вживання паронімів, омонімів.